Ця виставка – найкращий інструмент того, яким чином руйнуються стереотипи і міфи російської пропаганди щодо приналежності Криму до континентальної України, що кримські татари – це автохтонний народ Криму, а також тут представлені сотні експонатів від давніх часів Кримського ханства до сучасного мистецтва. Такий проєкт є масштабним проєктом в українському культурному просторі. Поєднання усіх цих культур неймовірно дивовижне. Те, які вони різні, те, як вони формували обличчя цього півострова, який вони справили вплив на те, що ми знаємо про Крим, власне кажучи. Самі по собі вони надзвичайно цікаві. Мені здається, що тут є багато відкриттів, які можна зробити. Я думаю, що багатьом нашим відвідувачам буде цікаво подивитися на ханські ярлики 15 століття, котрих є в Україні тільки 3, здається. Або, наприклад, на книги знаменитої Дзинджерли Медресе. Тобто тут маса надзвичайно цікавих речей. І мені дуже складно виділити якийсь один найкращий об'єкт.